Панове, це відео не для всіх. Ну, я розумію, що багато хто зайшов і подивився на це все виключно через заголовок або через відео. Прев'юшку, фотографію. І абсолютно більша кількість людей, яка зараз зайде, думає, ай, що він там зараз буде розказувати, опять якась фігня. Так от, я хочу вам сказати, що от просто відверто, щиро, сказати про реальний стан речей в бджільництві України. І не тільки в Україні, в світу. Я хочу сказати дуже болючу, але правдиву річ. Мед, ваший мед, наший мед, взагалі весь мед, нафіг нікому не потрібен. Це правда. Я бачу масу людей, які в АТБ купляють по 2, 3, 5, 10 блок цигарок за день. А мінімальна ціна – це 60 гривень за пачку далеко неякісних цигарок. Середня – це 100. Я бачу людей, які постійно купують спиртні напої, та неважливо які. Або це буде якась сама дешева горілка, або це буде літній коньяк за 1,5, 2, 10 тисяч, 100 тисяч гривень. Неважливо. Люди на це готові витрачати гроші. А коли їм потрібно прийти і купити всього-навсього баночку активчика, ну як потрібно? Просто є можливість, тут вони прийшли, тут вже і 150 гривень, це для них ну дуже дорого. Дуже прям. А потім ця людина виходить і йде курить. Вона йде далі курити, далі вбивати свої легені, вбивати своє здоров'я. Все дуже просто. Середньостатистичний українець за рік з'їдає 300 грам меду. При цьому цукру середньостатистичний українець з'їдає за день 300 грам. Не за рік, за день. Якщо ми порахуємо в рік, це приблизно буде получатися приблизно 100 кілограм цукру. Різними шляхами. Чи це буде в солодкій воді, чи це буде в випічці, чи це буде в чергових цукерках. Кілограм, яких коштує 400, 500, 600 гривень. При цьому кілограм меду коштує на сьогоднішній день 40. Нікому ваш мед не треба. Це болюча правда. І якщо ви не візьмете сьогодні ситуацію, свої пасіки в свої руки, діло далі не піде. І не потрібно винити президента, уряд, міністерство, перекупів чи ще когось. Просто не потрібно. В цьому немає сенсу. Для них добре, кожен із них отримує свою заробітну плату. Але в мене в цьому плані позиція проста. Чому якийсь доктор Комаровський повинен говорити про мед, якщо він не є пасічником і абсолютно нічого не шарить про бджоли? Ну так, можливо, з хімічної точки зору він шарить про мед. Але він дуже багато замовчував. Він спеціально це робив. Цілеспрямовано. Брав і замовчував. Для того, щоб досягнути якоїсь своєї цілі. А 4 мільйони людей на його каналі побачили це. 100 прислухались, тисяч, на жаль, 100 тисяч. Взяло і прислухалось. А потім вони йдуть і кажуть, ні, мед це шкідливо. Непереносимість меду. Чайна ложка меду в день – це нереально. Но при цьому 300 грам цукру – це нормально. Розумієте, в якому світі ми живемо? Люди кожного дня закидаються цукром, навіть не догадуючись, що потім цей цукор, який не переробив наш організм, йде в боки, в кров, тромби і всі остальні речі – смерть. Так воно працює. І кожен лікар це знає. Кожен лікар знає, що цукор – це саме велика шкода в світі. На жаль, ми той цукор не споживаємо в адекватних нормах, бо кругом є цукор. А якби ми його споживали так само, як і мед,
300 грам в рік. Як ви думаєте? Ви були б здоровіші? Я думаю, так. Але при цьому ми споживаємо 300 грам цукру в день і 300 грам меду в рік. Це просто щось нереальне. Та хоча б людина б замінила якусь частину цього цукру на мед. Якусь частину. З'їдайте хоча б кілограм 10 меду. Цього достатньо для того, щоб ви були здоровіші. Але ні. Я піду і буду казати, що спиртне лучше. Пиво краще на спиртних дріжджах. В якому гідроксиметил на 100 грам зашкалює, чи на кілограм. Неважливо, як міряти. Але зато, коли гідроксиметил фурфуролу виділяється 0,01 якась там тисячна грама на кілограм медові при нагріванні, що є характерно для всіх вуглеводів, то це вже велике нещастя. Але те, що ми з'їдаємо чи випиваємо з тим самим коньяком гідроксиметил фурфуролу в стільки разів більше, що нам потрібно з'їсти фуру меду, щоб отримати ту саму дозу. От в чому вся правда. Розумієте? І це не є секрет. Ви можете зайти, загуглити і побачити, скільки гідроксиметилфурфуролу є в коньяку, наприклад. А чому? Тому що це результат розпаду вуглеводів під дією температури. От і все. В цьому вся проблема. І якщо ви не перестанете нити, що хтось винуватий, діла не буде. Доки у нас в Міністерстві аграрної політики не буде людини, яка пасічник, або яка має відповідну освіту і відповідає за бджільництво. І головне, дуже важливо, щоб в тої людини були свої бджоли. Тоді ця людина буде приймати адекватні, нормальні закони. Або, як мінімум, подавати хороші ідеї, блокувати нехороші ідеї. І так далі. Тоді буде нормальний, класний пакет законів про бджільництво. А ми його не маємо. У мене питання до аграрії. А вам совісно вбивати ту бджолу, коли вона прилітає, а вже назад не летить? Або прилетить і залишить той ядовитий нектар в своєму вулику? Вам совісно? Це точно те саме, якби хтось прийшов і спалив би ваше поле. Було б вам класно, коли людина приходить, а в нього мінус 100 сімей. А він на тих 100 сімей живе. Це те саме, що вам спалять поле. Ви приходите, а вас його немає. А ви на те поле жили. Розумієте? Аналогію. Через то це відео не для всіх. Мало хто зрозуміє цей посил. Мало хто зрозуміє мої погляди. Звісно ж, бо він же ж малий. Звідки ж він може знати, скільки провжив? Звісно ж, бо я ж аж в 60 років поняв якісь істини. Так проблема ж не в тому, що ти поняв 60. А проблема в тому, що щось ти робив не так, що ти поняв аж в 60. Я не кажу, що я експерт великий там і так далі. Мені самому є багато до чого вчитись. Я це знаю. Але на сьогоднішній день. І в цьому відео я не прошу великої експертності. Я вам кажу реальний стан речей. А саме плачевно, що якщо зараз пропаде повністю мед, люди цього не відчують. Ну якщо пропаде повністю цукор, люди це відчують. От така політика вистраювалася під час початку індустріалізації. І крім вас, пасічників, цього ніхто не поміняє. Або вас, простих людей, які вирішили подивитися це відео. Ніхто нічого, крім нас, не зробить. Всім пофіг. Ви маєте це розуміти. Всім пофіг, по чому ти продасиш свій мед? По 100 чи по 200 гривень. Всім пофіг, скільки буде коштувати той мед завтра? 250 чи 1000 гривень. Всім пофіг, скільки ти того меду викачав? Тонну чи 5 тонн? Всім пофіг. Все залежить тільки від самого пасічника. На жаль, реальність на сьогоднішній день іменно така. І ми повинні в ній жити. Але я вам пропоную не просто в ній жити, а робити так, щоб вага бджільництва ставала більша. Давайте галузь накачувати грошима, давайте в галузь залучати світлі голови, давайте в галузь долучати якомога більшу кількість
людей. І це не обов'язково пасічники. Це повинні бути фахівці по бджільництву, які можуть, наприклад, з меду, білку і прополісу зробити якусь класну цукерку, яка потім стане користю саме для вас. Тому, панове, це все, що я хотів сказати. Підписуйтесь на канали Beekeeper of Ukraine, всі ресурси, які є в описі під відео. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Всім добра!